Отаман Головатий дочекався. Ремонтні роботи дійшли й до нього. Зранку біля пам'ятника працюють комунальники, приводять до ладу. В Старобазарному сквері почався ремонт пам'ятника отаману Головатому. Вперше за 3 роки скульптуру відмиють від написів, оновлять фарбу та нанесуть антивандальне покриття. Роботи планують закінчити протягом 2 тижнів. У профільному департаменті міської ради заявили, що монумент готують до курортного туристичного сезону. З місцевого бюджету на це виділили 197 тисяч гривень. За ці кошти ми проводимо повністю оновлення самого постаменту, тобто буде перекладена та плитка, яка є пошкодженою, буде проведено заміни плитки, яка відсутня. Крім того, проведено повне очищення всіх елементів пам'ятки від бруду, пилу, фарби, пошкоджень механічних. Після цього буде здійснення покриття антивандальною сумішю для того, щоб в подальшому запобігти пофарбування. Аналогічну роботу проведуть і зі стелою, що розташована біля монументу. Також у мерії закликали дбайливо ставитися до пам'ятників та своєчасно повідомляти про акти вандалізму у місті.